Росіяни повертаються у великий спорт. Міжнародний паралімпійський комітет дозволив їм участь у змаганнях, які стартують у Парижі одразу після Олімпійських ігор. Півтора року спортсмени країн-агресорок були відсторонені від змагань через війну в Україні. Навіть за зимовими паралімпійськими іграми у Пекіні їм довелося просто спостерігати. Атлети приїхали до столиці Китаю, але їх усунули за день до офіційної церемонії відкриття. Тоді говорили про можливість участі спортсменів країн-агресорок під нейтральним прапором. Але кілька країн одразу пригрозили бойкотом змагань. А пізніше на позачерговій Генеральній асамблеї Міжнародний паралімпійський комітет офіційно відсторонив російських та білоруських спортсменів. Минув рік, і питання щодо участі знову винесли на розсуд асамблеї. Цього разу учасники проголосували проти повної заборони. Тепер росіяни та білоруси можуть змагатися під нейтральним прапором. Це рішення викликало шквал критики. Сьогоднішньому рішенню бракує обґрунтування та принципу. Той факт, що МПК зняв заборону, коли агресія Росії на Україну лише посилилася, є суперечливим та виводить його на неправильний бік історії у цій війні. Як ми бачили в минулому, незалежно від того, чи будуть зняті прапори, гімни чи національні кольори, Путін використає участь своїх спортсменів, щоб виправдати війну та жертви, які він завдав мирному народу України. Ми вважаємо, що це рішення не відповідає цінностям паралімпійського руху. Ми закликаємо забезпечити, щоб окремим спортсменам, які порушили кодекс поведінки МПК, заявляючи про свою підтримку війни, заборонили брати участь у змаганнях у Парижі 2024-го. Ми хочемо й надалі висловлювати нашу солідарність з народом України та нашими друзями з НПК України. Що стосується участі в Олімпійських іграх в Парижі, то це рішення вже за два тижні прийматиме інший орган – Міжнародний Олімпійський комітет – МОК. Щоправда, там навряд чи заборонять виступи росіян та білорусів. Хоча в МОК засуджують війну в Україні та вважають, що спортсмени не мають відповідати за дії уряду. Ось позиція президента Міжнародного Олімпійського комітету. Місія Олімпійських ігор – об'єднати весь світ у мирному змаганні. У нашому крихкому світі, де більше конфліктів, розбіжностей та воєн, нам як ніколи потрібна ця об'єднуюча сила. Олімпійські ігри повинні будувати мости. Олімпійські ігри не повинні зводити стіни. Тож, наймовірніше, атлетів країн-агресорок допустять до олімпійських змагань теж в нейтральному статусі, без прапора та гімну. Щоправда, тільки тих, хто не має жодного відношення до армії та не підтримує війну публічно. Це, до речі, значно зменшує кількість потенційних учасників, бо чимала кількість спортсменів мають військові звання. А також ані Росія, ані Білорусь вже точно не зможуть змагатися в командних видах спорту, як то футбол чи баскетбол. Бо в МОК вирішили не надсилати цим країнам запрошення на Олімпіаду. Російським спортсменам вже не звикати до нейтрального статусу на міжнародних змаганнях. На трьох попередніх Олімпійських іграх вони не могли виступати під російським прапором через величезний допінговий скандал. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».